мене розбудив шум у 11 годин вечора. Я вже спав. Виламали двері, зайшов такий, ну знаєте, як сонна жінка, та не тільки жінка, а взагалі людина. Побачила великий тут фонар і велику людину. Я таки перелякалася, думаю, Боже, зразу, хто ви? Що ви? Як ви сюди попали? А він каже, не лякайтеся, вставайте, одягайтеся, ви горите. Мені це сказав, я так і... Він мене попід пахи із хати. Ну, а потім я дивлюся, що таки вже так горить, там вже капітально горіло. Я до хати рватися, він мене не пускав. Від мого будинку, в якому я мешкала, в двохкімнатній квартирі, 49,7 квадратних метрів, залишився тільки ордер. Мене в 51-ту кімнату поселили були. Там було ось два ліжка, стіл, дві тумбочки і два стулья, і все. Більше нічого, голі лампочки, нічого більше. 16 лютого, лютий місяць, холодно, морозно і так далі. Скажіть, як вам умови, як вам кухня? Сталінські времена, умов ніякі. Ні поїсти нормально, ні, ну взагалі, це нереально. Допомоги ніякої. Я вже казала, зробити суїцид, взяти каністру бензину, облитися перед мером там на площі. Ну, я вже не знаю, що робити, чесно вам кажу. Я півроку ванни не бачила. Це наш тут. Наші умивальники, наша красота. Оп. Наші двері, наш туалет, наші туалети. Все під замками. Кожен має своє.